Літературний грант в сумі 5 тисяч євро виграв наш земляк з Виноградова, письменник Андрій Любка. Так вирішило міжнародне журі Центральноєвропейської ініціативної стипендії. Цей грант присуджується літераторам віком до 35 років і передбачає грошові витрати на покриття тримісячного резиденційного перебування письменника в одній із країн Центральноєвропейської ініціативи. Урочисте вручення нагороди відбудеться на міжнародному літературному фестивалі «Віленіця» у Словенії вже у вересні. Ми зв'язалися з Андрієм, і ось, що він розповів. Я, як переможець з України, обрав собі тримісячне перебування у трьох країнах. Я би хотів один місяць провести у Словенії, один місяць у Боснії і Герцеговині, один у Македонії. Я буду займатися тим, що дописуватиму свій роман. І як не дивно, хоча сюжет цього наступного нового роману розгортається в Ужгороді, але я його писатиму в Любляні, у Сараєві і в Скоп'ї.